Вітаю! Ви дивитесь Южинські новини. Розпочинаємо з анонсу матеріалів, які ми підготували для вас сьогодні. На території Южного поліцейські вилучили найбільшу за 5 років партію наркотиків. Донори ОПЗ приймають привітання з нагоди Всесвітнього дня донора. Зараз заводчани рятують життя дівчини з Южного та звертаються до всіх небайдужих з проханням долучитися. День медичного працівника. Медиків міста привітали з нагоди професійного свята. Южинські правоохоронці вилучили найбільшу за останні 5 років партію небезпечних наркотичних речовин на території міста. Це сталося 11 червня. Наркотики збувала мешканка 1982 року народження. Їх вона отримувала поштою. Було перекрито міжрегіональний канал постачання наркотику в наше місто. Так, біля із однієї із кур'єрських служб доставки, розташованих на території міста Южне, було затримано жінку 1982 року народження, яка при собі мала дві пластикові банки з бальзамом для волосся, всередині однієї з яких знаходився поліетиленовий пакет зі 120 згортками наркотичної речовини – метадон, загальною вагою біля 30 грам. Як пояснила фігурантка, метадон вона періодично отримує однієї із кур'єрських служб доставки з метою розкладання на території міста Южне наркотику шляхом закладок. Як розповіли нашій знімальній групі, у поліції ціна вилученої наркотичної речовини на чорному ринку складає близько 50 тисяч гривень. Попередньо факт занесено до Єдиного державного реєстру за статтею «Незаконне зберігання наркотичних засобів або їх аналогів». Наразі вилучена партія направлена на експертизу, після якої буде вирішено питання щодо перекваліфікації кримінального впровадження на статтю 307 частину 3 Кримінального кодексу України – збут наркотичних засобів або їх аналогів в особливо великих розмірах. Зловмисниці загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення кола осіб та мережі розповсюдження наркотичної речовини на території України. Донори крові всього світу 14 червня приймають привітання. Цього дня на Одеському припортовому заводі відзначили працівників, які рятують людське життя тим, що здають кров. З нагоди свята донорів на території ОПЗ відбулася урочиста зустріч. Хтось отримав грошову премію, а деяким вручили ще й почесні нагороди. Також ми дізналися, що місією донорів ОПЗ на найближчі 4 місяці є порятунок життя дівчини з Южного. Детальніше розкажемо далі. Свято для донорів. Заводчани, які дарують життя, урочисто відзначили цей день. 14 червня у залі для нарад профспілки ОПЗ відбулася церемонія вручення премій та відзнак. Володимир Дрібноход озвучив, що впродовж 40 років існування донорської організації на ОПЗ заводчанами було здано 6 328 тонн крові. Зокрема, за 2019 рік – 74 літри. То, что организация немножко уменьшилась, было более 140 человек, сегодня она насчитывает 111. Это по объективным причинам, потому что ветераны где-то уходят, сокращение людей произошло по причине остановки завода. Но я думаю, что уже молодое пополнение, а мы его сегодня видели, сделает все возможное для того, чтобы донорская организация завода оставалась такой же боевой, как она была всегда. И такой же, не снижая авторитет, быть лучшей организацией в Украине. Потому что из 111 человек 54 – это почетные доноры Украины. Вы только вдумайтесь в эти цифры. Три донора являются или носят звание «заслуженные доноры Украины». Донорів ОПЗ також привітав голова Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Євген Жаріков на Одеському припортовому заводі побував вперше. Він висловився, що кращої за донорську організацію ОПЗ в Україні він не бачив. Люди не брошені, скажімо так, на произвол. За ними постійно присматривають і руководителі припортового заводу, і профсоюзна організація. Коли я побачив колективний договір припортового заводу, де чітко прописані дуже багато механізмів підтримання донорів, я, звісно, був дуже приємно удивлений.
Вообще, в принципе, когда на уровне Украины, Киева, когда я приезжаю в Киев и слышат о припортовом заводе, конечно, все преклоняются над той работой, которая сделана по организации донорства на юге Украины. Это одна из самых сильных организаций, которая, в принципе, существует у нас в Украине. Спочатку грошові премії отримали 6 жінок. Наступна номінація – активні молоді донори. Це 10 чоловіків, які приєдналися до донорської організації нещодавно. Заохочення також отримали 13 почесних донорів України та 3 представники оргкомітету. Крім того, троє донорів отримали вищу нагороду Товариства Червоного Хреста України – почесну відзнаку. А трьом жінкам вручили заводський знак за заслуги у розвитку донорства. Донором я стала ще в 2011 році, до того, як прийшла на завод, ще будучи студенткою. Тоді проводилась, помню, акція по збору крові для онкобольних дітей. Це мене сподвигло і з тих пор я регулярно здаю кров. Заводчани-донори, окрім тих пільг, які прописані в законодавстві України, також отримують додатковий оплачуваний вихідний та допомогу у вигляді фінансів або санаторно-курортних путівок. У порівнянні з минулим роком преміювання донорів на ОПЗ не зменшилося. Під час заходу ми дізналися про те, що зараз місія донорів ОПЗ – врятувати життя дівчини з Южного. По мненню руководства нашої організації, мы назначили и попросили человека, который занимается организацией этого движения. Значит, для спасения этого ребенка надо не только кровь, надо еще и тромбоциты. Поэтому у нас, соблюдая все правила закона, медицинских этих норм, у нас создана бригада, которая сдает кровь непосредственно, тромбоциты непосредственно этому ребенку. Помимо наших доноров, в этом движении участвуют еще и волонтеры, которые помогают нашему работнику для ее дочери. Мы почти каждый день сдаем тромбоциты, ей капают свежие. Ей нужны все компоненты крови. В этом нам помогают люди, даже простые люди, которые ответственны, которые, видно, пережили в своей жизни боль, болезни деток. Все хотят помочь, все ответственные. У нас уже около 20 человек. Мы еще ждем людей, потому что нам нужно будет еще много. Процесс лечения очень длительный, около 4 месяцев, сказали, займет. Поэтому нам, если люди могут помочь, пусть звонят. Звертаємося до всіх небайдужих, хто бажає допомогти дівчині. Телефонуйте за номером 093 748 34 68. Так ви зможете дізнатися більше інформації. Адміністрації морського порту «Південний» виповнилося 6 років. День народження підприємства відзначається 13 червня. Саме цього дня у 2013 році була створена Южненська філія ДП АМПУ. Та цього року адміністрація вперше відзначає свій день народження у статусі перейменованого підприємства, а також без Олексія Гладушевського. Нагадаємо, Олексій Лукич, який очолював профспілку адміністрації, після тривалої хвороби помер 3 червня. Відзначення дня народження підприємства пройшло у форматі нагородження. Подробиці у матеріалі. Працівники адміністрації морського порту «Південний» відзначають день народження підприємства. 13 червня відбулася зустріч з нагоди свята. Хоча захід пройшов у звичному форматі, але тепер працівникам доводиться звикати до змін. Перший день народження адміністрації відзначається без Олексія Гладушевського. По всім законам десь повинен був стояти і поздравляти нас, Олексія. По воле Божьей так случилось, что сегодня его с нами нет, но я точно знаю, что, глядя на нас, небес, он будет радоваться каждой нашей победе. Поэтому я искренне желаю нашему коллективу покорения новых целей, достижения новых высот, движения только вперед. Олексій Лукич був знаковою людиною, яка підтримувала ці всі традиції, але ми дійсно перейняли це. І я думаю, що він був би дуже радий, що ми ці традиції чтимо і існуємо надалі, і надалі будемо досягати нових вершин. Будемо його згадувати, його
гарну посмішку, його ну, веселі жарти. І до кожної людини він, особливо жінки, він відносився з таким трепетом. І ну, як ми від нього відчували лише повагу. Основна частина відзначення дня народження Южненської філії – це нагородження. Відзнаки отримали 8 співробітників підприємства. Це грамоти адміністрації морського порту «Південний», грамоти та подяки від Южненської міської ради, а також почесна грамота Одеської ОДА. День народження нашої філії – це для нас свято, дуже важливе, тому що ми присвятили її вже 6 років. Отримати нагороду для мене теж як відзнака моєї праці на даному підприємстві, якийсь мій там взнос, встановлення цього підприємства і оцінка моєї роботи. Працювати мені дуже тут легко, це моя улюблена робота, я тут сюди йду дуже з, з дуже гарним настроєм. За постановою Кабміну у квітні підприємство тепер носить назву «Адміністрація морського порту «Південний». Тож зараз колектив звикає до цього. Звикаємо важко, так скажемо. Важко насамперед за рахунок документів, які потребують дуже багато часу, дуже багато уваги, щоб офіційно перейти на цю назву. У назві спільноти адміністрації у Фейсбук «Южний» змінено на «Південний». Як зазначила Інна Яблонська, всі документи підприємства будуть відредаговані протягом наступних 3 місяців. Южненські медики відзначили професійне свято. Вони стали першими відвідувачами нового ресторану у місті. 14 червня колектив Южненської лікарні та поліклініки привітав міський голова. Разом із головним лікарем він вручив відзнаки різного гатунку найкращим медичним фахівцям міста. Побувала на святі і наша знімальна група. Южненські медики відзначили професійне свято. Привітати їх завітали міські посадовці та колектив Палацу культури «Дружба» «Заграва». Сьогодні в Южного в цій сфері трудиться близько 500 фахівців. Найкращі з них отримали грамоти. Серед нагороджених – завідувачка дитячим відділенням Южненської міської лікарні Юлія Омельченко. Стати лікарем – її мрія дитинства, що збулася завдяки кропіткій праці. Юлія – медик прогресивний. На своїй сторінці в інстаграмі постить не котиків, а консультації, які читає вже більше ніж 2000 підписників. Блог я почала вести, коли знаходилася в декретній відпустці по догляду за другим вже малюком своїм. Я зрозуміла, що я пішла у відпустку декретну, але люди все одно звертаються, пишуть, телефонують. Одні й ті самі питання задають. Я одні й ті самі відповіді всім на телефон там десь відповідаю. Я зрозуміла, що мені просто простіше вести блог, розповідати про це, писати якісь невеличкі статті. І ось так, слово за слово, все почалося. Я не жалкую, що він є, тому що, по-перше, це мене трошки тонізує. Я розумію, що в мене є якісь запитання, мені треба на них відповісти. Я знаходжу літературу, дуже багато перечитую англомовної літератури. Щось перекладаю, щось знов підчитую англійську, десь свою підтягую. Тому це не тільки така просвітницька, профілактична робота для населення, це і для мене. Я зростаю в цьому як спеціаліст, як людина, як лікар. Не втрачати цінні кадри – саме такий вектор роботи озвучив головний лікар Роман Лиманський під час привітального слова. Він зазначив, що сьогодні все більше медиків покидають країну, і южненські заклади – не виключення. У нас на сьогоднішній день задача зберегти саме головний потенціал – це лікарі медичні і медичні сестри. А медичні сестри вже виїжджають, вже уїхало 12 медичних сестер. В лікарні дуже велика проблема на сьогоднішній день з наявністю і відсутністю медичних сестер. Певна кількість лікарів, скоріше всього, вже настроєні на те, щоб десь поїхати за кордон і працювати. Тобто у нас задача зберегти потенціал, а умови для лікування і перебування хворих на ліжках і в амбулаторному лікуванні у нас достатньо. Як фінансувати та покращувати медичну сферу у процесі реформи, продовжують розбиратися в посадовці. Практично зробили все для того, щоб медицина працювала на рівні. Але втрутилася сьогодні реформа, і ми не знаємо, що буде завтра. Навіть якщо буде медицина більш така
державно-приватна, так, ну, наші ж споруди, наша лікарня, це ж комунальний заклад, це наша власність. І поліклініка, це ж наша власність. І хто б там сьогодні не працював, бо навіть на законодавчому рівні, все рівно це залишається власністю міста. І всі комунальні послуги залишаються за містом. І ми повинні все фінансувати з бюджету. Хочу сказати, що сьогодні в медицині в цілому працює біля 500 чоловік для такого невеличкого міста, як наше. Це ціла армія, це багато людей. Тому з ними потрібно працювати і робити все можливе, щоб ця категорія людей сьогодні мала роботу, отримували відповідну заробітну плату. Цього року День медика в Україні святкується 16 червня, тож у южниців ще є можливість привітати знайомих, які носять білі халати та рятують життя вже у вузькому колі. На цьому ми завершуємо випуск. Бажаємо вам вдалих вихідних. На все добре!